Добрий день, Олена Георгівна. Сьогодні буду читати вірш Анатолія Камінчука «Лічилка». Слухай, як лічити слід, я куль баба, ти куль дід. Слухай, як лічити слід, я куль баба, ти куль дід. Я весна, а ти зима. Був мороз, тепер нема. Дякую, що подивилися це відео. Хорошого дня, хорошого настрою. До побачення.